Ну, я думаю, що це логічно, тому що Московський проспект веде в нікуди, а проспект Бандери веде до свободи. Люди тут живуть вже багато років. Я не бачу нічого проти, якщо залишиться Московським проспектом, тому що Москва – це не Путін. Я багато чого знаю про Степана Бандеру. Дуже поважна людина. Я його розумію, його погляди розумів. Він патріот, звичайний патріот цієї неньки України нашої. Ну, я думаю, що це добре. Ми, українці, в нас повинні бути вулиці, які наших співвітчизників, ну як, ушановують, можна так сказати, да? Согласен ли я з цим? Да мені як-то безразлично. Мені не безразлично лише ті гроші, які вони тратять на безсмислене перейменування табличек, названий домов. В любом случае, это все упирается лишь в деньги, которые они затратят в самое сложное для страны время.